Україна довго чекала на цей день. Ми сподівалися. Ми мріяли. Ми марили швидкістю. Сьогодні мрія мільйонів українців нарешті здійснилася. І космічна швидкість інтернету стала реальністю. Підключайтесь до тарифу Life 3G смартфон та отримуйте 3G плюс інтернет та дзвінки за 55 гривень на місяць. Life 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. Країна довго чекала на цей день. Ми сподівалися. Ми мріяли. Ми марили швидкістю. Сьогодні мрія українців нарешті здійснилася. І космічна швидкість інтернету стала реальністю. Підключайтесь до 3G мережі номер 1. Відчуйте швидкість 3G плюс інтернету від Life у вашому смартфоні. Life 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. І сьогоднішнім сухан стендрагні сольвишнір фіал. І нов там сумшаву фіал дивитендрагні сольвишнір цісне в шестюшнір. Ми до Рамон і жерами шмірток сетяшульхти. Ціляйр Алац у тендрагніх цісків шанчнім сухі. Аселин сість шеран висмір хвоїм і льогось. Усістів шилирамим і лаїрмим, а сіла вийдовцим. Нєтєсна на лахки шогвод, а ньєр. І цюхтив шінчнім сухан, стендрагні, соль пишнір твял. Стесімян не вирхняй пасі, дай пас. Їхні знатен ретнесуль пішнір, етюмір тоа. Мов там всі жнір, тв'яло фіра до це дяжульхні. Уціляйр Алац, утен ретні цістів шанчнім зогрі. Аселин цістів шеран, висні ерху виньо і лімяїл. І нюхось. Уціляйр шилирамим, і лаїрмим. А сіла вийдовцим. Нєтєсна на лахки шогвод, а не ярх.